Well, I think very briefly, the only thing I would say, other than congratulations to the 9 teams here, is the importance of Ukrainian citizens in this significant change for them. As taxpayers, as consumers of public services, the Ukrainian citizens will begin to see benefits from some of the work and the partnerships that you are forming. Ukrainian citizens as entrepreneurs, and this is extremely important to help to bring to them the value of public data and big data to improve efficiency and their experience as citizens and business people. Thanks. Thank you for your support. And your time on at weekend. I saw you here yesterday as well. It's interesting. I wish my work was like this every day. Yes. Your Danka, please. Yes, it's a pleasure. I stated my admiration for Ukraine, and the creative and innovative potential of this country is incredible. And I represent a Swiss-funded project, also a Swiss foundation called InnovaBridge. And our program is called E-Governance for Accountability and Participation, EGAP. We are also implementing it with a local organization called East Europe Foundation. And the focus of the program is to also support e-democracy and e-governance in the regions, and as Timothy said, about citizens. So our program is putting citizens in the center with the help of technology, not the other way around. So it's not technology for technology's sake, but it's about the impact of technology on people's lives, on environment, and also hopefully on better governance in Ukraine. And it's we very much believe in the bottom up, be it from geographic bottom up. So all of these innovations should be hopefully disseminated in also not only Kiev, but also to other regions. So that's why we were very interested in the questions, the replication effect possibility, and also the other way around, that there's going to be 4 other regional hackathons, which is very exciting to see what can come the other way. And then for the innovation to grow and flourish again for the benefit of citizens. But also, as Dennis, I think he is wonderful in what he's doing, because he's connecting dots, the data points. We are all data points in the thing called life and universe and our countries. And it's people also like Dennis, who is not forgetting the government. He's including the business, he's including the donors, he's including the innovators and technical minds, and also hopefully at the end, all of this effort is for the people of Ukraine and to get Ukraine to the next level. So this is why we are here, and it's very exciting, and that's all. Журналісти були в залі, коли вибирали? Так, то скажіть, победителі. Ну, то есть все, хто пройшов інкубаційну програму здесь перед вами. Если у вас есть вопросы к проектам, то, пожалуйста, называйтесь. Ну, лично я бы с бизнесом прямо раз лично я бы обменялся контактами, потому что ребят много, проекты интересные, то есть это как-то. Мы соберем вам. Вот здесь есть доска, смотрите. Ага. Я прошу тогда все команды по одному контакту от себя оставить. А наши коллеги-журналисты смогут сфотографировать эту доску, и у вас будут контакты сразу всех при выходе, да? Можно. У вас там вопрос? Да. Меня зовут Денис, газета «Киевпост». Мне просто интересно, на каких условиях стартапы будут здесь пребывать, и какие у них временные рамки для того, чтобы осуществить свой продукт, конечно. То есть они здесь остаются, и вот как дальше у них работать? Здесь есть тут Катя Дегтяр, она вам детальнее расскажет. Катя поможет. Катя вам рассказать сможет про наших менторов детальнее, как составлялась инкубационная программа. Но если говорить как бы в общих чертах, то инкубационная программа состоит из 3 частей. Это лекции, тет-а-тет менторские сессии. И, собственно говоря, то, что называется customer development, это плохо переводится, но это фактически взаимодействие с потенциальными клиентами, получателями сервиса, партнерами, стейкхолдерами. Ну, то есть вот работа в поле, которая тоже координируется с инкубатором. Мы планируем в общей сложности сделать
три итерации, которые состоят вот из этих трех компонентов. И эти три итерации сложатся в 6 недель инкубационной программы с 17 февраля по 31 марта. 31 марта произойдет демо-дэй, в рамках которого государственным организациям, донорам и инвесторам потенциально, в зависимости от специфики проекта, будут продемонстрированы результаты. Проекты должны выйти 31 марта в публичный запуск. За вот эти 6 недель проекты будут получат, во-первых, место в офисе инкубатора, получат ну, все, что, собственно говоря, офиса касается, чай, кофе, вода, все на свете, общение с менторами, круглосуточный доступ. Кроме того, это менторские часы и контакты с людьми, то есть они могут выбирать эти часы по мере необходимости. Кроме того, у нас есть целый пул государственных организаций, IT-компаний и доноров, которые гипотетически заинтересованы во взаимодействии с командами. Поэтому вот эта третья часть, она по сути больше, чем две предыдущие, которые касаются полей. И мы хотели бы, чтобы команды начинали работать в ней куда-то, чем скорее, тем лучше. И помогать им связями, с построением бизнес-модели, построением, наращиванием новых людей в команде, усовершенствованием IT-продукта, ну и так далее. Кроме того, есть еще момент, связанный с данными, так как большинство проектов основывается на данных, то для нас будет непростой задачей помогать им достать те данные, которые пока еще не открыты. Вот. И это тоже как бы один из тех челленджей, которые, собственно говоря, придется решить, и то, что они получают. А те стартапы, которые будут из других регионов, они тоже будут сюда приезжать и здесь работать? Да, они приедут сюда и будут здесь жить 6 недель. Хорошо, спасибо. У мене пов'язане питання із попереднім стосовно хакатону і стартапів з регіонів. Ви, здається, сказали про те, що буде більше стартапів від Києва, більшість працювати в інкубаторі, а з регіону ви плануєте набрати по одному проєкту із одного регіону, якщо я не помиляюсь. І чому такі всі? Мені здається, просто що в регіонах пропозиція IT-проєктів нижче за пропозицію проєктів в Києві. Це очевидно. По-перше, це пов'язано з розміром міста. По-друге, це пов'язано з тим, що в Києві є національні органи виконавчої влади, а в регіонах їх немає. Тобто джерела даних більше присутні в Києві. У нас тут було декілька проєктів, які не з Києва насправді сьогодні, але ми сказали, що вони не можуть брати участь в регіональних хакатонах і приїхали. Один проєкт був з Маріуполя. І ще один проєкт, якщо я не помиляюся, зі Львова, це національна цифрова поліція. Ні, я представляю цифрову поліцію, ми самі представники з Києва, і ми повністю з Києва. Просто львівська, поліція пішла на співпрацю найпершою. Вас подобався Роман? Роман, та, він просто зараз за кордоном, і він, ну... Це всі кив'яни, які... Ясно. Тобто ми хочемо взяти проєкти з інших міст, але я не думаю, що їх там буде така ж велика кількість, як в Києві. Тому один проєкт – це мінімум, але якщо буде більше, ми з радістю візьмемо більше. А вже є якась статистика, скільки заявок подали? А по регіонах ні, ще немає. Ще питання, можливо, ухвалити кожного члена журі. Які були критерії для відбору стартапів? Тобто, ну, стартапи дуже різноманітні, і хотілося б знати, яка цінність була основною, коли обиралися ці стартапи? І друге питання, хто буде ментором? Давайте вам Ірина Озимок на це питання відповість. Там, якщо є доповнення. Там у нас було два, скажімо, два підходи. Перший – формальний, другий – менше формальний. Формальний – у нас була така гарна табличка, де було теж дві частини. Перша – це оцінка команди. Наскільки там команда укомплектована фахівцями, там, та? Тому що крім IT-спеціалістів, нам треба там, реально там, люди, які розуміються на агро, які розуміються на енергоефективності і так далі. Да. А друга частина – це оцінювання цінності проєкту, наскільки він, я не знаю, як українською це сказати, та наскільки можна досягнути результатів і так далі. Тобто наскільки дійсно він несе в собі якусь собі, ну, зміну. Так? От.
Другий момент, це було наше обговорення між собою. В принципі, якби наші погляди в більшості сходились, але знову ж таки оцінювалося, як використання цих відкритих даних, тому що ми хочемо, щоб держава і далі їх відкривала, так? І другий важливий елемент – це соціальний компонент. Так? Ну, це дуже важливо, тому що інакше, ну, тобто бізнес – це теж добре, так? Але бізнес, в принципі, можна розвивати і без хакатонів. Так? Тобто люди, якщо це бізнес, вони можуть і платити за послуги менторів. Так? Але якщо є соціальна складова, то дуже важливо забезпечити їм, дати ті умови, в яких вони можуть. І, знову ж таки, додам, що всі проекти, які ми вибирали, це проекти, в яким ще потрібна допомога. Так? Тобто саме тому ця менторська програма, вона виправдана. До речі, за всіх. Чи є ще питання? Наверное, нет. Я попрошу команди оставити все-таки по одному контакту на доске. Коллеги, а я хочу наприкінці сказати, Денис, тебе огромное спасибо. Ребята, у Дениса, это начало 3 года назад, и наконец-то были на результаты. Всем спасибо. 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 Всем удачи. Рома, Рома, зітри і напиши друкованими просто. Та слухай, подумаю, що 2-3. Напиши друкованими і все. Взаємно. Взаємно приємно. А можу пройти, да. Великими літерами. О, правильно. Реєстр важливо чи не важливо? Реєстр важливо чи не важливо? Ні, так, не можу. Хорошо, теж сайт. По Києву? З очень і він. З Кавказу. З Кавказу. З Кавказу. Скажіть, будь ласка, ми запитаємо. Арбуз. Так. Скажіть, будь ласка. Як? Арбуз. Англійськими буквами називався арбуз. Арбуз? Так. Добре. Вони тоді показували похожу штуку на вашу, так? Тобто, іменно теж з картою, теж з цими записами по поводу цих, іменно київською. Тобто, вони сказали, що вони наладили контакт, що їм київська поліція здивається по даному, по суті. Тобто, у вас буде просто другий варіант. Ні, у нас київські дані є. Ми їх з 2013 року дресируємо, і київська вже видресирована. А, є, так? Просто так. Просто львівська більше на співпрацю йде. Київська збужає теж на ура, але львівська йде на співпрацю більше. Все. Запустить відос. Так, всім удачі. Сестра!
Ого, там еще кто-то съел. Не будете вы сейчас включать ничего? Буде автопаті? Розкажи, як ти бачиш сьогодні автопаті? Чупаки, то репчик. Я буду спати. Ти будеш спати? На автопаті? Як завжди. Наїсись м'яска, їшся пивка. Тобі ти у нас будеш мінус перший? Я буду мінус перший. Я прийду туди і засну. Тепер можна із чистою совістю спати. Мудра. А в мене ще є три. Ти з нами на автопаті? Ні, я в батьків зараз поїду. М'ясо. Ні, я сам просто далеко буду хочу. Так.